Інформуй свою громаду. Всеукраїнський флешмоб із такою назвою пройшов у межах тижня громадської участі в Тернополі. Організаторами даної акції виступили ресурсний центр «ГУРТ» спільно з молодіжним об'єднанням «Файне місто». Цей проект він проходить в 18 країнах Центральної та Східної Європи. Називається він «Інформуй свою громаду». Закликаний для того, щоб зібрати навколо спільної проблеми людей для вирішення цієї проблеми без ускладнень. Учасники заходу збирали пазл із символікою міста для того, щоб привернути увагу жителів та показати, що у розвитку громади важлива участь кожного. Була розміщена інформація в соціальній мережі ВКонтакті, там ми її побачили. Ми разом із студентами, з моїми студентами прийшли підтримати даний флешмоб, взяли по кусочку пазла, склали цей чудесний пазл. Ми задоволені, хороша акція, дякую.